Її жачок, песик та жабенята – ці веселі статуетки прикрашають найкращий двір приватного сектору Вінниці. Володіння родини Іващук визнали зразковою садибою 2013 року. Атмосферу на подвір'ї господарі створювали власноруч, без допомоги дизайнерів. Кожну квіточку і камінчик підбирали дуже ретельно, аби було затишно. Тепер це сімейний куточок для душі. Два роки ми працювали над облаштуванням садиби, а квіти вибирали на свій смак, скажімо так. Десь щось побачили, десь друзі подарували, десь щось купували, але на свій смак підбирали. Ми не хотіли, щоб вона була найкращою, ми навіть думали, подавати нам садибу чи не подавати нам садибу, але хотіли, щоб було затишно. Звання кращої садиби цьогоріч між собою розділили господарі двох будинковолодінь. Присадибну ділянку сім'ї Бойко теж визнали зразковою. За її охайність та позитивну атмосферу господарі отримали металевий столик та стільчики ручної роботи і традиційний атрибут переможців. Від імені міського голови Володимира Борисовича Гройсмана, від себе, від міської ради, вітаємо вас з перемогою. Дякую вам за активну громадську позицію. Ну і так держать, і ось вам табличку, подарунок. Подарунок. Дякуємо. Показуйте. Нам дуже приємно, що ви виграли такий гарний подарунок і перше місце зайняли. У нас гарне місто, гарна мерія, тому ми стараємося не впасти лицом в грязь. Найбільше на присадибній ділянці представників мерії вразив паркан. Він не схожий на більшість сучасних. Господарі зробили його прозорим. Я з дитинства взагалі не любила ніколи глухих заборів. Для мене закрите приміщення – це якась нелюдяність. І дуже приємно, коли йдуть маленькі дітки, і той ангелочок наш, бачите, який воздушний поцілуй посилає. І вони йому стоять. Воздушний поцілуй через забор. Коли ще забора не була сітка, то хіба можна було закрити. Конкурс «Зразкова садиба» у Вінниці започаткували ще 6 років тому. В мерії кажуть, за цей час їхні очікування справдились. Адже з року в рік приватний сектор стає привабливішим і чистішим. Досить важливо зрозуміти те, що без нас самих, без тих людей, які проживають в цьому місті, ніякі покращення, ніякі зміни вони не відбудуться. І саме активна громадська позиція мешканців, в тому числі приватного сектору, спонукає в цілому і сусідів, і знайомих людей для того, щоб тягнутися до чогось такого кращого. За перемогу в міському конкурсі змагались 162 господарі приватних будинків. Тим, кому не пощастило цьогоріч, в мерії радять не засмучуватися, а направити натхнення на втілення своїх фантазій у декор присадибної ділянки. І наступного року випробувати фортуну іще раз.